які документи ФОПу потрібні для укладення договору, розберемо у цьому відео. Обов'язково передивіться до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ви вже знаєте, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам потрібно отримати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Станом на зараз є перехідний період від паперових документів до електронних документів, і не всі знають і розуміють, де брати відомості для підписання договорів в електронному варіанті. Більше того, навіть не всі знають, що так можна. Так от, власне, основне питання, яке стоїть перед підписанням договору, це як правильно прописати реквізити сторін зверху договору, тобто в шапці. Основна відомість, яка записується в договорі, це назва сторін, тобто найменування фізичної особи-підприємця або найменування юридичної особи. Найменування фізичної особи-підприємця, зрозуміло, воно не міняється, це прізвище, ім'я по батькові, як в паспорті. Далі стоїть питання ідентифікаційного коду. Часто мене питають клієнти, дайте мені ЄДРПО мого ФОПа. Так от, ЄДРПО ФОПа і номер вашого ідентифікаційного коду, вони не відрізняються. Ваш ЄДРПО – це і є ваш ідентифікаційний код. В юридичної особи при реєстрації їй присвоюється індивідуальне ЄДРПО. Власне, це індивідуальне ЄДРПО можна знайти в публічному реєстрі, написавши назву юридичної особи. Тобто, як наслідок, коли ми знаємо прізвище, ім'я по батькові ФОПа або найменування юридичної особи, всі відомості про них можна перевірити в онлайн-реєстрі. Посилання на реєстр залишу в посиланні під відео. Це є публічний реєстр Мін'юсту, не є якийсь сервіс чи якісь послуги іншої компанії. Це є офіційний державний сайт, де можна перевірити всі відомості про підприємства України. Також зверху в шапці договору вписують і інші відомості. Зокрема, це код ЄДРПО, ми вже його обговорили. Це адреса реєстрації, це керівник і також номер реєстраційного свідоцтва. Всі ці відомості, вони теж є в тому онлайн-реєстрі Мін'юста, і їх звідти можна дістати. Більше того, письмова виписка, яку ви просите в контрагента, вона може бути застаріла, недійсна, чи з нею може статися будь-що. А от відомості в онлайн-реєстрі, вони фактично оновлюються щодня, і вони будуть самими актуальними. До речі, я вже знімав інше своє відео, в якому розказав все, що потрібно перевірити в договорі перед його підписанням. Якщо вам актуально дізнатися, обов'язково перегляньте те відео, посилання на нього залишу в підкасті. Також часто від ФОПів просять свідоцтво платника єдиного податку. Це теж, в принципі, просити недоцільно, бо є теж публічний реєстр, в якому можна ввести ідентифікаційний код ФОПа або його найменування і перевірити, чи є він платником єдиного податку, чи не є. А в виписку, яку ви просите в ФОПа для того, щоб підтвердити, що він платник єдиного податку. Знову ж таки, вона може бути недійсна, єдиного податку вже могли давно позбавити, чи будь-що інше з нею могло статися. Тобто актуально завжди перевіряти в реєстрі, а не вірити виписці. Знову ж таки, ссылку на реєстр платників єдиного податку залишу в описі під відео. Це є офіційний сайт податкової, де щодня обновляється інформація. Також в юридичних осіб часто вимагають свідоцтво платника ПДВ. У ФОПів теж можуть вимагати свідоцтво платника ПДВ, якщо він є платником ПДВ. Це теж насправді вимагати недоцільно, тому що знову ж таки це можна перевірити в онлайн-реєстрі платників ПДВ. Посилання на цей реєстр теж залишу під відео. Це є офіційний сайт податкової. Виписка з банку про наявність банківського рахунку та про його номер для того, щоб на цей банківський рахунок можна було платити. Цей документ доцільно вимагати від вашого контрагента, тому що нема ніякого реєстру, де можна дізнатися, кому який рахунок належить. Тобто, по суті, це один єдиний документ, який є сенс вимагати від контрагента. До речі, часто в виписці з банківського рахунку заодно і пише ЄДРПО підприємства, і назва підприємства, може писати і хто керівник підприємства. Тобто, в виписці з банківського рахунку може бути закумульована вся необхідна інформація. Тож, як наслідок, для підписання договору потрібно 4 документи, 3 з яких можна перевірити онлайн. Це свідоцтво про реєстрацію, витяг платника єдиного податку, свідоцтво платника ПДВ і виписка з банківського рахунку, яку потрібно отримати самостійно, тому що її немає ніде в реєстрі. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і пізнавальним. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.